Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 26 квітня 1986 рік. Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій усього людства. Про катастрофу на Чорнобильській АЕС, якій сьогодні виповнилося 35 років, будемо говорити разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Пане Ігорю, рада вас бачити у нашому прес-центрі. Доброго дня. Дійсно, сьогодні будемо відновлювати хроніку подій 26 квітня 86 року. Розкажіть, що передувало катастрофі і як це сталося? Напевно, треба почати з того, що виник Радянський Союз, за історією якого сталося десятки катастроф такого масштабу. Просто це була наймасштабніша, напевно, серед них. І закарбувалася пам'ять найміцніше, тому що зачепила, ну, за різними оцінками, 8,5 мільйонів людей було промінено взагалі за от весь час. Тому ця катастрофа, фактично її передували ще події, ну, якщо говорити про конкретно, поява станції. В 1970 році, коли почала будуватися ця станція, то протягом всього будівництва, яке контролювала тодішня КГБ, Комітет государственної безпеки СРСР, тобто це був режимний об'єкт, постійно доповідала в Москву про порушення технологічні, безпекові, будівельних робіт, тобто постійно недоотримання матеріалів, матеріали були неякісні, а це, ви розумієте, радіація, яка потребує, ну, високої якості. Відповідно, аварії почались вже відразу після запуску. Запустили цю станцію в 1977 році, а вже 78, 79 і надалі кожен рік фіксувалися різного роду аварії, в тому числі пожежні, якийсь витік радіації. Останній цей реактор, який, власне, вибухнув, четвертий, він побудований в 1984 році, він був ніби сучасний, але насправді побудований з різними порушеннями технологічними, тобто це все є в документах. Україна всі документи розсекретила, які стосувалися Чорнобильської АЕС і аварії, тому там все можна прочитати і дізнатися, що і на четвертому реакторі також були проблеми. Причому останнє, що називається, останнє, тут уже людський чинник, це намагання провести досліди на електростанції цій атомній на можливість вимкнення електроенергії. Тобто, коли вимкається електроенергія, тобто, наскільки довго ще вона може працювати, генерувати електроенергію в мережу, тому що на ній ж була зав'язана електромережа всієї тодішньої Української Радянської Республіки. І от якраз під час цих дослідів вночі, в другій годині, там година щимось, на початку другої години ночі сталися оці два вибухи, які призвели до виверження фактично реактора цього і викиди в атмосферу багатьох тонн ядерних відходів. А взагалі на колишніх вже керівників станції була відкрита кримінальна справа. Чи можна вважати саме їх винними в тому, що сталося? Якщо говорити, якби, суто робочі моменти, то, власне, так, керівництво станції, звичайно, яка дала дозвіл на проведення цього досліду, відповідні інженери, які почали проводити ці дозвіли, так, на них лежить відповідальність, тому що вони не виступили проти цих дослідів, не доповіли дуже конкретно, що це, до чого це можна призвести, але вони все ж таки виконавці, треба розуміти, тобто, як і кожен виконавець, в будь-якому, а це злочин, по суті, в будь-якому злочині виконавці теж є порушниками. Але насправді команди давалися з Москви, тому що станція навіть українському керівництву тоді не підлягала. Тобто українське керівництво, ні партійне, ні органів влади не могло вплинути взагалі ніяк на те, що відбувалося на станції, хоча вона стояла на території України. Все брала на себе Москва, тобто контроль відбувався з Москви. Це з Москви спускалися ці директиви, спускалися різні рішення і плани щодо тих от проведення дослідів на реакторі. Тому основна відповідальність за те, що сталося, це Москва. Московське керівництво, КГБ, партійні органи. Особисто Горбачов, як керівник тодішньої держави, ну, Рижков, як голова Ради міністрів, ну і так далі. Тобто всі ці. А вже далі оці от виконавці, які знаходилися нижче, звичайно, що вони теж причетні. Але в радянській системі, ми маємо розуміти, це система авторитарна і самостійні якісь дії були неможливі. Ну,
Або, якщо і можливі, то, як правило, таким людям загрожували або ув'язнення, або навіть смерть. В залежності від того, коли це було, чи за Сталіна, чи за Брежнєва, чи вже за Горбачова. Тому люди просто боялися. Боялися виступити проти і довести керівництву, що це небезпечно проводити такого роду досліди. На станції, яка постійно зазнає якихось дрібних аварій. Тому наражати на небезпеку себе і інших людей, це було б неможливо, наприклад, в демократичній республіці, де є громадянське суспільство і де працює закон. Але оскільки Радянський Союз – це була тоталітарна держава, звичайно, що навіть голос окремих людей все одно був би не почутий. Я думаю, що оскільки це режимний об'єкт, якби директор станції або головний інженер виступили проти, то їх би просто арештували. Як саботажників. Дякую за відповідь. Ну, думаю, тоді от очевидним буде відповідь на наступне питання. І все ж таки, евакуація населення. Чому ця евакуація почалася лише 27 квітня і які це мало наслідки? Ой, та це ще й дивно, що 27-го. Нагадаю, що це період уже так званої гласності, перестройки і прискорення, які започаткував от буквально в 86-му році, власне, Горбачов. Новий відносно молодий лідер тодішньої держави. І оскільки проголошувалися певні демократичні норми і лібералізація режиму, очікувалося, що відповідно діяти він буде більш ліберально і демократично. Але насправді оця аварія показала, що це все було слова, це були гасла, які не збігалися з реальністю. Тобто той режим залишився такий самий. Всі попередні злочини Радянського Союзу завжди приховувались. І, наприклад, про Голодомор ми довідались тільки от в Незалежній Україні. Тобто це приховувалось 60 років фактично, так? То те, що почалася евакуація 27-го числа, а не там пізніше, наприклад, це спрацювали багато чинників. По-перше, було зрозуміло вже навіть на той момент, що аварія серйозна, і це може призвести до численних жертв. Тобто, уявляєте, якби ховали там не кілька осіб, да? Під час аварії загинув один, а потім протягом кількох тижнів померло від промовневої хвороби ще кілька десятків. Так? А тут би загинуло тисячі, тобто це приховати було неможливо. Потім про аварію вже 27 числа знали в Данії, там ядерна лабораторія ядерних досліджень, і Швеція, які почали бити на сполох, що відбувається взагалі у вас. Так? Тому вже міжнародна спольотна зала знала, і Горбачов, який афішував себе ніби як відкритого лідера до співпраці з Європою, світом, то він мав би підтримувати своє реноме і змушені були діяти тоді. І плюс люди вже були не ті. За період, попередній період існування радянської влади, плюс все ж таки відбулася певна лібералізація режиму тоді, то люди вже не мовчали. Особливо от в Києві, коли вони побачили, що 27-го, 28-го, кінець якраз квітня, місцеві начальники, партійні, представники районних там і міської влади почали вивозити свої сім'ї з міста. Тобто люди це бачили, тобто в школах зникали оці діти, да, які просто не з'являлися на навчання, виникали питання, що відбувається, і вже 4-5 почалася паніка. Тому радянський режим розумів, до чого це можна призвести. Тобто вони розуміли, що може бути більш серйозна ситуація скластися і вже буде некерованою. Тому якби ця держава була для людей, то я думаю, що евакуація мала початись негайно, власне, уже от на початку 26-го числа, тобто зранку. А так чекали 36 годин. Але для Радянського Союзу це теж багато, тобто треба ж співміряти, так? Довелось вивезти більше 40 тисяч людей тоді з міста Прип'ять. Переважна більшість мешканців цього містечка нового працювали якраз на цій станції. А згодом вже евакуювали протягом наступних місяців близько 100 тисяч людей з цієї так званої 30-кілометрової зони відчуження для того, щоб уникнути ще більших смертей. Загалом важко зараз порахувати, скільки загинуло тоді, і загалом від променевої хвороби, але мова йде десь про півмільйона людей. Тобто, які в різний спосіб, через хвороби, через спочатку відкриті такі от фактично опромінення там 4-го ступеня, це десятки людей загинули, а вже за останні 30 років до півмільйона через різні хвороби, от щитовидки, там загальноздоровий стан і так далі. Ще зі шкільної програми, от я пам'ятаю, нам говорили, що катастрофа на ЧАЕС – це одна із причин розпаду Радянського Союзу. Чому
Так. Чому? Тому що люди наочно, не просто за чутками, або десь почули, знаєте, або прочитали, або прослухали радіо, там якесь діаспорне, закордонне, так? А самі побачили, що влада бреше. Ну, побачив от просто на собі конкретно, не на сусідах якихось там, не десь далеко в іншому місті, а от, власне, от, зокрема, Київ, і на Київська область, і Україна загалом, побачили, як керівники, партійні начальники діють, тобто самі своїх рятують дітей і свої сім'ї, а про людей не думають. Тобто це, ну, було помітно дуже... До речі, така ситуація схожа була в 41-му році. Так само партійні начальники першими ж вивозили свої сім'ї під час наступу нацистів, так? Але тоді багато людей загинуло і мало хто про це пам'ятав. А тут же ж люди, ну, переважної більшості залишилися живими. Плюс працювало вже сарафанне так зване радіо, так? Передавалася інформація від людей до людей. Плюс все ж таки діяли як-не-як гласність, нехай обмежена, але діяла на той момент, заявлена Горбачовим. Тому люди змогли вже співставити щодо чого. Тобто до них дійшла інформація, вже в травні, в принципі, багато людей знали, що відбувається. І навіть, звідки ми знаємо про це, багато листів залишилось, які писалися в різні органи влади. І партійного начальства України, партійного начальства тодішньої всього Совєтського Союзу, де навіть комуністи зверталися з листами, де питали, так як же ж влада з народом, тобто я комуніст, тобто я не розумію, що відбувається, тобто чому ви не розповідаєте реальну ситуацію, чому ви приховуєте інформацію. Тобто навіть комуністи питали начальство, що відбувається, тобто для них це було незрозуміло, навіть вони сумніватися почали. Тобто це, ну, вірні, так би мовити, тодішньому режиму. А прості люди таки поготів, тобто прості люди побачили, що їх просто кидають на призволяще. Тобто їх залишають з цією проблемою і ще більше того наражають на небезпеку їхніх дітей, що для них теж було важливим. Тому от співставлення отаких от речей, тобто коли однозначно стало зрозуміло, що влада це ніяка не народна, що ця влада діє проти фактично народу, це серйозно ударило по підтримці тодішнього комуністичного режиму, ну, насамперед в Українській тодішній Радянській Республіці, ну і меншою мірою там в Радянському Союзі. Хочеться поговорити трішки про наслідки, тому що ми про них чули дуже багато, і так сталося, що навколо от Чорнобильської катастрофи виникло дуже багато і чуток, і міфів, і ми знаємо там про існування рудого лісу, і тим не менш нам говорять про там двоголових тварин і так далі. Чи дійсно все це правда, і якими були наслідки от справжні? Що стосується рудого лісу, ну, до речі, в Україні, я вважаю, навіть попри те, що відбулася страшна катастрофа, могло бути ще гірше, якби хмара посунула на південь. Виходить, що дісталося найбільше, це північ, от, ну, власне, от зона ураження, це біля, це північ Київської області, Житомирської області, і постраждала багато Білорусь. Тобто туди хмара сунула, і відповідно цей рудий ліс саме на шляху слідування цієї хмари, яка вітром відганялася на північний захід Європи. То радіація просто спалила цей ліс, тому він рудий, його потім зрівняли з землею, закопали ті дерева під сумішу там різного піску, бору, бетону, всього на світі там. От тому це не легенда, в принципі, чого ж ні. Якщо люди червоніли від радіації, навіть чорніли, ну, коли променева хвороба вже високого ступеня, то вони просто чорніють і червоніють. Так загинули перші от ліквідатори цієї аварії, там пожежники, загони хімзахисту і робітники станції. Потім, що стосується тварин, ну, це можливо такі випадки і відомі про те, що внаслідок радіації відбувалися мутації. Ну, вони мутації, до речі, і досі не тільки у тварин, і серед людей, збільшення хвороб, ДЦП, даунізму і так далі. Тобто в Україні це те в рази. Ну, а щитовидка, то взагалі чи не поголовна хвороба зараз в Україні через цю радіацію. Потім, але водночас, до речі, зараз в цій зоні ураження, так, яка, ну, обмежений доступ людей, там відновилася флора, там більше тисячі рослин, які вже фактично вмирали, а вони зараз відновилися і ростуть, так би мовити, собі, бо їх ніхто не знищує. І також більше 400 видів фауни,
Ну, тобто тварини, також ще комахи і так далі. Тобто там і зубрів помічають, і вовків, і так далі. Тому природа ніби відновилася внаслідок відсутності людської діяльності. Тому тут, я не знаю, для природи навіть це певний плюс зараз, певною мірою. Хоча, звичайно, місцями досі залишаються такі осередки, так звані чорні плями, тобто де особливо активно діяли оці от радіопотоки, да, хвилі йшли радіонуклідів цих, цезія і так далі, стронція, то вони падали не суцільно, а такими ділянками. Тому є ділянки, де і досі переважає радіація, ну, просто в десятки і сотні разів. І тому, попри те, що є місця, навіть населені пункти, які там залишились, де можна жити, в принципі, і радіація там в межах норми, в цій зоні відчуження, але є місця, де можна потрапити в оту таку чорну пляму і отримати дозу радіації, фактично річну. Тому ще багато залишається місць з забрудненням. Плюс внаслідок аварії було забруднено десь 52 тисячі квадратних кілометрів родючих земель. Тобто там, де можна робити, ну, займатися землеробством, зараз це неможливо. І ще довго буде неможливо. Стверджують спеціалісти, що місцями десь ця радіація буде триматися десь ще мільйон років, по суті справи. Тобто ми втратили значний масив території, який не можна зараз людьми використовувати, інакше, ну, це буде повальні хвороби і смерті, так би мовити. І головне, це змінило Україну. Тобто після цієї аварії Україна вже інакшої не буде. Тобто, власне, це найбільша техногенна катастрофа. Оцінюють цей ядерний вибух більше в 30 разів, ніж той вибух, який був на Нагасакі. Нагасакі досі відходить від цього фактично, так, ну, от в плані здоров'я, так. А я думаю, що ми ще довше будемо відходити від такого удару. Плюс в світі тривалий час про Україну знали мало, знали, що це Чорнобиль. Ну, тобто така от образ України – це Чорнобиль. Ну, потім додався образ футболіста Шевченка трошки пізніше, так? Уже 90-х, не початку 2000-х. Тобто Україна пов'язалась з забрудненою територією, де не можна жити, де ядерні відходи. Тобто, а це імідж не дуже позитивний, чесно кажучи, для держави. А от ми з ним фактично почали жити з 91-го року. Причому ми-то не в цьому не винні, тобто ця станція будувалась не нами, тобто це станція будувалась під контролем Москви, тобто це провина Москви, не України, але образ от забрудненої території, де відбуваються такі техногенні катастрофи, це Україна. Тому от нам нанесено було серйозні шкоди не тільки в технічному, так, в плані здоров'я, а також ще і в іміджному, інформаційному плані також давно не було такої шкоди великої. Що ж, підсумовуючи нашу прес-конференцію, хочу, щоб ви розповіли, як взагалі в Україні і, можливо, у світі вшановують жертв Чорнобильської катастрофи, жертв радіації? Ну, ми знаємо, що, по-перше, є виплати матеріальні для учасників ліквідації Чорнобильської аварії, а в ній брали участь, ну, не тільки українці, звичайно, там багато інших етнічних груп було, близько 600 тисяч людей. Тобто, ну, це величезна кількість, так? Тому їм виплачуються якісь гроші, плюс пільги певні є. Потім у нас по всій Україні існують пам'ятні знаки і пам'ятники, які нагадують про цю катастрофу, ну, включно з містом Прип'ять, там теж цей знак стоїть. І у нас в місті, ми знаємо, є неподалік обласної державної адміністрації цей знак. Тобто і відбуваються щорічно заходи. У нас є організації різні чорнобильські. Перша, до речі, організація з'явилася ще в 1988 році, Союз Чорнобиль. Це одна з найперших організацій в Радянському Союзі, яка виникла, тому що тоді ж не дозволялося самостійні організації створювати, все було під контролем Москви тоді. То ця одна з перших організацій, яка почала говорити, створювати шум навколо цієї аварії, виходити на демонстрації, попри те, що влада забороняла це робити. Тому це спричинило от такі от піднесення, тобто коли люди вже просто не боялися цієї влади, бо розуміли, що і так загинеш. Тому це спричинило певну активізацію суспільних настроїв проти радянської влади тодішньої. Тому зараз досі ці організації існують, ну, тобто вони підтримують один одного насамперед, але мені здається, що пам'ять про Чорнобиль недостатньо все ж таки активно популяризується,
І я нагадаю, американці випустили такий серіал «Чорнобиль», HBO, така є платформа, де кілька серій показали, якраз дуже яскраво показали цю аварію, яка знову збурила суспільство і змусила нас згадати про цю аварію, бо там от, ну, дуже реалістично все було показано. От якби такого роду фільмів, передач якихось, так, публікацій було більше, то, напевно, б люди не забували, тому що вона відходить в минуле, і люди поступово-поступово втрачають про це пам'ять, а якщо ми забудемо про це, нас очікує знову повтор цього. Тому я вважаю, що треба нагадувати постійно, говорити про це різними способами. Через телебачення, через пресу, через школу, і через різні заходи, через відеофільми, створення телефільмів, які заводний художніх, для того, щоб люди не забували, як і багато інших трагедій нашого народу. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, ви сказали правильні речі. Сьогодні говорили про катастрофу на Чорнобильській АЕС, якій виповнилося 35 років. Допоміг відновити хроніку тих подій нам наш гість, історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Дякую.